Жителі вулиці Фридяшівської, 10Б та 10Г у СМТ Кольчино Мукачівського району скаржаться, що кожного разу після опадів у них у квартирах зі стелі капає вода. Деякі помешкання декілька днів уже знеструмлені. Люди бояться вмикати електропостачання, адже це може призвести до замикання чи пожежі, оскільки по розподільних щитах струму стікає вода. У нас над шкафом на воскресенье летіли молнії оттуда, коротке замикання произошло і згорів провод электрический полностью сгорел, вот даже воняло на весь подъезд, слышно было. Отключили, потому что іначе мог би бути пожар. Це все було ночі. У пані Марти прикутий до ліжка син. Сімейний бюджет родини невеликий. Їм доводилось неодноразово проводити ремонт покрівлі власним коштом. Проте ні бажання, ні грошей робити це знову люди не мають. Сусідня квартира пані Анжели. В їхній родині маленька дитина. Тазики доводиться розкладати по всій квартирі. Навіть до неї у ліжко. Вже 2 роки існує, але зараз ми самими силами зробили то, а зараз тиждень десь капає, так тече, все тут. І над кроваткою тече, і в кухні тече, ну всюди тече, в коридорі тече. Вода тече не тільки у квартирах, але й в під'їздах. В декого навіть і по вхідних дверях. Люди бідкаються. Постійне нагадування про свою проблему представникам влади результату так і не дало. Дах над останньою квартирою, в якій ми побували, напевно, найбільш пошкоджений. У пані Магдалини тече вода біля входу у квартиру, по стелі та стінах. Електропостачання жінка також тимчасово вимкнула, адже боїться за своє майно. Ці проблеми вже дуже давно проблемуються. Но ми робили раз ремонт за свій счет, потім у 2015 році другий раз ремонт. І тепер уже з п'ятниці в нас затикає капітально. Що, вважайте, 2 роки пройшло, як ми зробили ремонт. І ремонт великий. Тазики я підставляв там на коридорі, там не заляло повністю. Щотчики яся боюся, що згорить квартира, бо не можна так робити, щоб то яся боюся за те. У селищній раді з приводу аварійності будинків кажуть, ситуація може змінитися після рішення сесії, коли ліквідують житлово-комунальне господарство і запропонують створити ОСББ, аби жителі самі переймалися своїми проблемами. У нас не головне питання на сьогоднішній день стоїть, що розірвало рубероїд десь на криші, потекло по стіні. У нас впав будинок один. У нас серйозне підтоплення многих будинків. І ми приймаємо всі міри зараз по складанню актів і по ліквідації наслідків цього стихійного лиха. Після цього будемо займатися цими квартирами. Варто сподіватися, що все сказане представниками влади обов'язково буде втілене в життя і мешканці від негоди більше не страждатимуть.